Дякую. Кам'янчанка Олена Муляр каже, народила третю дитину 11 лютого. Хлопчика вагою менше 2 кілограмів. Наразі жінка з дитиною перебуває у відділенні постінтенсивного догляду для народжених. Народжували, ще було спокійно, а зараз то дуже важко. Важко з 6-ї вечора без цього світла перебувати. Весь час чекаєш в стресі. Тільки на сирена, всі дівчата нам допомагають, що ми перебуваємо в підвалі доволі часто. Олена каже, її улюблені квіти – троянди. Дякую за приємний подарунок. Да, дійсно, приємно, несподівано. І дай Бог таких більше людей на цій землі, що підтримують один одного. Наша країна переможе. Дякую вам. Це фірма, яка квіти, формує квіти. Кращі настрій – це тяжкий час. Дуже дякуємо вам. Світлана родом із Шепетівського району. Жінка каже, перебуває в обласному перинатальному центрі 2 місяці, так як донечка народилась передчасно. Подарунок мені хороший, тому що моя дитинка якраз сьогодні розінтубували, вона вже дихає так і виложує на мене, то я дуже довольна. Менеджер компанії квітів Андрій Білик каже, вирішили підняти настрій усім жінкам, які під час війни перебувають у перинатальному обласному центрі. Ми підготували 16 букетів по 11 троянд для того, щоб привітати усіх дівчат, які вже народили дітей, і так само персонал, щоб підтримати в цей важкий час і подарувати усмішку. Заступниця директора обласної лікарні Закушерської гінекологічної допомоги Лариса Притуля каже, за час війни у них народилось 30 діток. Вчора в нас народило 2 жінки з Києва, які евакуювалися з Києва. Практично щодня до нас приходять і стають на облік вагітні, які виїхали з Києва, з Одеси, з Харкова. Ми приймаємо абсолютно всіх. Ми в цей час повинні, як ніколи, бути разом, повинні бути єдині, повинні допомагати і підтримувати один одному. І дякую ще раз за ті секунди тепла, світла, позитиву і за ті усмішки наших вагітних і післяпологових жінок, які отримали сьогодні квіти. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.